Родина Петряна! Ну, вона опасно приближається, йомоє. Коли в перший раз українські кораблі проходили Керченську протоку, наскільки я розумію, це стало певною несподіванкою для росіян. Вочевидь, після цього у них була чітка вказівка робити все, що завгодно, але не пропускати судна в протоку, не пропускати їх до Маріуполя. Давай, бля, держаться всім, бля! На жаль, очевидно, що українське керівництво, яке надавало відповідні накази, не визначило алгоритми дій після такого захоплення. Ми знаємо, що суда не чинили спротив, що суда були захоплені росіянами з усією документацією, обладнанням. Взагалом, ну, це не дуже насправді героїчна сторінка українських ВМС. І як завжди у нас буває, за гіршою радянською практикою, ми намагаємося перекрити ганьбу керівництво героїзмом виконавців. Було заявлено про утворення Азовської військово-морської бази. На практиці це призвело до того, що росіяни припинили масові огляди та зупинки суден на акваторії моря, але вони продовжують штучно утворювати паузу для проходження суден Керченської протоки. Це величезні збитки, бо кожна доба простою судна воно коштує тисячі доларів, і вони свідомо таким чином зменшують вантажообіг портів Бердянськ і Маріуполь, провокуючи відповідно соціальний колапс. Ну, вони ще й не припинили свою присутність біля берегів, бо постійно судно ФСБ РФ за відкритими джерелами знаходиться на відстані декількох морських міль лише від портів Бердянська та Маріуполя. На Азовському морі судна, які ходять в Маріуполь та Бердянськ, вони на 99% використовують прапор третіх країн чи держави-агресора. Наскільки ми розуміємо, держави-прапор уникають будь-якої політизації власної діяльності. Цим всі капітани суден, вони опитуються українськими прикордонниками, і там приблизно, скільки я знаю, одна така сама схема відповіді. Так, мене затримали, пояснення давати не буду. До побачення. Я не зобов'язаний. І так триває 2 роки. Це не така непряма блокада, це блокада посередкована. Вона не знищує судноплавство, але істотно його придушує та обмежує. Що нам зробити, щоб ви припинили затримувати судно? Ну що, визнайте ДНР, і ми припинимо затримувати судно. Все дуже просто. Вони придушують економіку регіону для того, щоб усувати потім якісь політичні вимоги. Росіяни затримують судна, які приймуть українські порти. Але Україна не затримує судна, які приймуть російські порти. Жодного. Ніколи. Це табу. Звісно, якщо б у нас була держава, прикордонники, ВМС, які відповідають національним інтересам, перша затримка біля Керченської протоки означала би автоматичну першу затримку судна, яке вийшло з порту Єйськ. Через 2 години. Винайде там зброї, наркотиків, порушень судноплавства, розливу нафти і всього чого завгодно. Будь-яка країна, яка все поважала, зробила б так моментально. Ми це не робимо. І це вирок. Єдиний шлях – це перебудування логістики портів. Це те, що казали окремі дослідники, це обхід захопленої росіянами території, це посилення залізничної гілки, це, можливо, якісь додаткові з'єднання Азовського моря з Дніпром чи з Чорним морем судноплавними каналами, яке, в принципі, проєктовано. Але знов-таки, якщо б дійсно було б бажання, це вже давно почали робити. Оскільки ніхто це не робить на практиці, всі, як завжди, хочуть у чергове домовитись з росіянами через чергову здачу їм частини національного суверенітету. Це вибір влади. Наша, вибачте, імпотенція в протидії агресору на морі, вона його спонукає для подальших і подальших дій. Вишки Бойка з, власне, російськими гарнизонами на них і перетворенням їх військової бази існують вже 5 років. Жодна країна світу, яка себе хоч поважає, хоч на 1%, ніколи не потерпіла б, щоб
Купа озброєних людей знаходилася на відстані 60 миль від основного стратегічного порту. Звісно, росіяни будуть накопичувати сили та засоби для того, щоб в один прекрасний момент максимально утруднити суднопластство в порти Великої Одеси. Перше їх завдання – вичавити суднопластво з економічної зони, яку вони називають власною. Про це в нас не люблять казати. Але коли росіяни захопили Крим, вони сказали, що вся економічна зона навколо Криму є російська. Де межа цієї російської зони? Ми ж не будемо з ними проводити переговори щодо розмежування економічних зон Росії та України між Кримом та Одесою. Вони це знають. І за таких умов нам залишається лише наші 12 миль. Бо завтра абсолютно моделюємо ситуацію, росіяни виходять на 13-ту милю до Одеси, тут 20 кілометрів, кажуть, це наша економічна зона. А де кажіть зворотня? Крим наш? Наш. Ви 5 років мовчали в тряпочку? Мовчали. Все, утрітесь і далі мовчіть. І ми будемо далі мовчати, складати паперові корабліки, шикуватись на плацах, співати гімн. Це дуже добре виходить, такі мелодічні, знаєте. Але росіяни будуть повністю контролювати економічну зону. А наступний крок – це придушення цього маленького ланцюжка 12-мільної зони. Є декілька варіантів, чи якась гібридна форма впливу, чи прикладом захоплення острову Зміїний, який є ключом для цих 12 міль, і все. І Україна залишиться без моря. Всі це знають, всі це враховують, всі про це мовчать, багатьом це вигідно. І